Світ перебуває на ранній стадії третьої хвилі коронавірусу. Цю інформацію озвучили у Всесвітній організації охорони здоров'я. На Прикарпатті медики нову хвилю очікують наприкінці серпня, початку вересня. Думками з цього приводу поділився очільник Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Ігор Дмитренко під час прес-брифінгу. Також на заході розповіли про хід вакцинації в області, наявність вакцини та чи потрібно робити щеплення тим, хто вже перехворів на COVID-19. Пришвидшити темпи вакцинації та не зволікати з цим, закликають прикарпатці в обласні чиновники. Адже новий штам Дельта вже циркулює світом і потрібно посилювати захист. Кінець серпня, початок вересня вірус мав би бути в нас, буде ускладнення, але надіємося, якщо ми будемо дотримуватись маскового режиму, дотримання дистанції, обробку рук, миття, антисептики, чим більше ми будемо дбати про нас і про наших близьких, тим легше буде медикам працювати в лікувальних закладах. Від коронавірусу в області вакцинують 26 мобільних бригад. Вакцин, кажуть, в облдержадміністрації достатньо, хоча проситимуть ще. Ми вчора звернулися окремими листами на міністерство для того, щоб наші області додатково виділили 10 тисяч доз Файзера і 8200 доз AstraZeneca. Надіємося, що ближчим часом ми їх отримаємо. Чи всі охочі можуть отримати щеплення та чи зможуть дістатися до центрів вакцинації особи з інвалідністю? Питання, яке цікавило очільницю ОДА. Мене цікавить питання доступності людей з інвалідністю, маломобільних груп населення до центрів вакцинації. Чи ці всі питання продумані? Якщо вони не продумані, обов'язково треба над цим попрацювати. Це перше. Друге. Голови об'єднаних територіальних громад. У кожній громаді має бути такий відповідний облік людей з інвалідністю. Це важливо. Тим часом лікар-імунолог, алерголог Маріанна Деркач розвіяла деякі міфи щодо вакцин і дала наступні поради. Пацієнт, якщо переніс коронавірусну інфекцію і має, навіть якщо це захворювання, вже 28 днів від перших симптомів захворювання, можна проводити вакцинацію. І наявність антитіл не є протипоказом до вакцинації. Це ще збільшує ефективність і можливість не захворіти коронавірусною інфекцією. Тому це дуже хибна думка. Також існують міфи, що не можна вакцинуватися, тому що, наприклад, мРНК-вакцини, вони змінюють генетичний код. Це є все-таки міф. І не можна захворіти від вакцин, які зараз є у нас в використанні, тому що це не живі вакцини, і від них не може розвинутись хвороба. Тому ті люди, які провакцинувались, можуть сміливо відвідувати колективи, але, звичайно, дотримуватися інфекційного контролю. З початку вакцинальної кампанії Прикарпаття отримало більше 111 тисяч доз вакцини. Провакциновано понад 93 тисячі осіб. Також в області майже 10% осіб повторно перехворіли на ковід. Були і такі пацієнти, що хворіли і по третьому разу.